Слава Ісусу Христу! Я називаюся Владика Богдан Данило, є єпископом єпархії Святого Йосафата в Парні, Клівленд, Сполучених Штатах Америки. І сьогодні звертаюся словом і молитвою тут, з храму святих апостолів Петра і Павла в місті Львові, в вашому храмі, гарнізонному храмі. Моя молитва в особливий спосіб лине до тих воєнних, які є в полоні, воєннополонених, які сьогодні, можливо, не є в силі бачити і знати про це, що ми молимось і єднаємось з вами. В першу чергу я би хотів вам подякувати за це, що ви відгукнулись на заклик Батьківщини і були готові віддати життя для миру і для вільної і незалежної України. Сьогодні, можливо, ви є в тяжких обставинах, в тюрмах, на бичуванні, на тортурах, але з вами є весь український народ. За вас люди моляться, про вас думають. Цілий світ чекає хвилини, коли ви повернетесь вільними до України. В особливий спосіб сьогодні я би хотів звернутися словом до ваших близьких. Дружин, чоловіків, дітей, батьків, родини, сусідів, які з нетерпінням чекають хвилини, коли побачать ще раз кожного з вас обличчя обличчя, обняти вас, сказати, що ви для них близькі, і ваше життя і служіння дозволяє нам свобідно жити в Україні. Хай Бог благословить всіх тих, які з нетерпінням чекають вашого повернення. Віруйте, що ваші близькі повернуться до вас, що кожен з вас зможе будувати краще майбутнє України, починаючи від сьогодні. Але для нас так важливим є молитись з вас, бути з вами і будувати це краще вже сьогодні. В день, коли ви ще на далині, можливо, часто в незнаному місці, перебуваєте сам на сам з Богом і молитвою. Особливим місцем цієї молитви є цей храм. Цей храм, в якому, можливо, ви самі молились в підготовці до вашого служіння в Збройних силах України. В тому храмі день і ніч лунає молитва за кожного з вас. Пам'ятайте, Україна стоїть, Україна молиться, Україна бореться за вас і з вами. Дозвольте мені цією молитвою за кожного з вас особливо помолитись і в цей спосіб обійняти вас в серці. Ця молитва лине з вашого молитовника, цього, який, можливо, є одиноким речем, яку дозволяють вам в полоні тримати. Господеві, помолімося. Отче Вседержителю, до Тебе молюся за наших військових, що перебувають в неволі. Даруй їм мужність та віру, щоб витривало чували на чужині. Спокій і надію на свободу. Даруй їм впевненість у тому, що Ти ніколи їх не залишиш. Дай силу і витривалість їхнім сім'ям та родинам, котрі з нетерпеливістю чекають на повернення своїх рідних, що сьогодні є в чужому місті. Хай Бог благословить вас. Ми з вами, ми про вас не забудемо. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава! Дорогі Христі, браття і сестри! Війна, підступно розпочата російським агресором, принесли страждання у життя кожного українця. Бо зубожіння окупантів є безпрецедентним не тільки способами ведення військових дій, але й відношенням до цивільного населення. Хрестна дорога нашого народу кровоточить ранами численних людських втрат, зруйнованих доль та матеріальних руїн. Між усіма цими трагедіями, особливо болісним хрестом безпорадності, є страждання полонених.
наших братів і сестер, цивільних і військових, які сили обставин часто тяжко скалічені, потрапили у ворожу неволю. Вони боролися за нашу свободу, були готові за це заплатити своїм життям, але зараз самі перебувають у полоні. Та навіть там вони стійко і відважно дають свідчення своєї людської і національної гідності. І не втрачають надію, що ми зробимо все можливе для їх звільнення. Жахливі злочини, які вчинили російські загарбники на окупованих територіях, нам вже давно відомі. Масове вбивство українських військовополонених 29 липня 2022 року в окупованому селищі Оленівка – лише один з епізодів насильства. Тому якою може бути доля українських військових і цивільних полонених, ми можемо лише здогадуватися. Умови їх утримання рідко відповідають елементарним нормам міжнародних конвенцій та гуманітарного права. 22 листопада 2022 року було викрадено та по фальшивому звинуваченні ув'язнено двох священників храму Різдва Пресвятої Богородиці Донецького екзархату УГКЦ у місті Бердянську, єрмонахів Івана Левицького та Богдана Мелети. Вірно сповняючи свої священичі обов'язки, вони свідомо не залишили своїх парафіян навіть під час російської окупації. І зараз перебувають за стінках російських агресорів. А крім них є ще й ті, які перебувають у фільтраційних таборах, і нам мало що про них відомо. Але наше уповання на доброго Бога. Тому сьогодні єднаємося в молитві за священників, військових і цивільних полонених, та за всіх нам відомих і невідомих в'язнів московських катівень, які брутально затримані і страждають тому, що є українцями та вірними синами, дочками своєї батьківщини. Небесний Отче, взиваємо до Тебе словами молитви за наших військових, цивільних та священників, які перебувають у полоні. Позбав їх кайданів страху, розгубленості, розпачу, безпорадної зневіри та смутку. Дай їм мужність і віру, щоб непохитно витримували у неволі та сповни їх надією на свободу. Даруй їм впевненість у тому, що ти ніколи їх не залишиш. Наш добрий Боже, смиренно молимо Тебе, дай сили і витривалості їхнім сім'ям та родинам, які з нетерпінням очікують на повернення своїх рідних. Нехай вони будуть впевнені, що про них пам'ятає увесь наш християнський люд і їх рідна земля. Спрямуй зусилля всіх відповідальних, щоб повернули на волю цих відважних синів і дочок нашого українського народу. Господи Ісусе Христе, Ти, що святого апостола Павла звільнив з кайданів і тюрми без всякої шкоди, прийми милостиво жертву молитов та благань їхніх і наших. І як чоловіколюбець, всесильною Твоєю правицею від усяких злих обставин охорони та щасливо виведи на свободу всіх полонених українців і поверни їх їхнім родинам, щоб ми разом славили Тебе та святкували перемогу над злом, яку, віруємо, Ти у своїй безмежній доброті для нас уже приготував. Амінь.